Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, будете знати більше і бачити далі. Сьогодні нашим співрозмовником і гостем є депутат попереднього скликання Борислав Береза, ветеран Збройних сил і популярний ютуб-блогер. Ми не боїмося цього озвучувати. Борислава, категорично вітаємо. Слава Україні! Героям слава! Романе, радий бачити. Шкодую я за тими часами, коли міг би прийти, Борислав прийде, порядок наведе, роздасть візитку Яроша і скаже, все, всім сидіть і робимо логічно і так. Мені чомусь здається, що останні тижні в нас знову почалася ентропія інформаційно-зрадливих спецоперацій і суспільство саме радо розхитує свій власний човен під час війни. Чи це у мене суб'єктивно неправильно склалося враження? Дивіться, давайте казати, тут об'єдналося декілька факторів. По-перше, люди втомилися бачити події, про які вони ж бачать це. Вони розуміють, що це біле, їм кажуть чорне. Ну, наприклад, люди бачать, що є конфлікт між Зеленським і Залужним. Не між Залужним і Зеленським, а саме так. Президент дуже ревнощно ставиться до того, що у Залужного рейтинг зростає, у президента падає, що Залужний може виграти у нього на вибори, хоча Залужний ніколи не казав, що йде в політику або буде займатися виборами. Залужний каже тільки одне, те ж саме постійне. Я хочу перемогти Росію. Це, до речі, його ідея, це його місія, яку він хоче реалізувати. Кожна людина для чого зроблена. Так от, він хоче... це. А президент хоче виграти на виборах. І саме через це ми бачимо конфлікт. Але суспільство розповідає, ні-ні, що ви помиляєтесь, це у вас когнітивний дисонанс. Все гаразд, це не так, як відбувається. Вони всі цьом-цьом. І тут з'являється заява президента бульварним ЗМІ «The Sun». Зрозумієте, це те ж саме, як дати, наприклад, Джо Байден дасть інтерв'ю з під інфо. Ну, щось таке. От на такому ж рівні дає наш президент. Там взагалі новини про чих коханок, коханців, хто кому зраджує, хто вживає наркотики, кого викрали інопланетяни. І інтерв'ю нашого президента. От під цей фарш все люди дивляться і кажуть, та ні, почекайте, ну ми ж не йолопи, ми ж не дурні, ми все бачимо. Далі, у нас останній корупціонер покинув країну, каже президент, йому вторить наш віце-прем'єр, прем'єр-міністр Шмигаль. Хоча він не те, що на віце-прем'єра, він навіть на посудомійку не дуже тягне. Тому що він заявив, системної корупції в Україні немає. І тут появляється один за одним. НАБУ бере депутатів із «Слуги народу» Гунько і Одарченко. На хабарях на корупції беруть голову Держспецзв'язку, якого пролобіював Федоров. Михайло Федоров – це міністр Мінцифри. Вибачте, мовка по Фрейду. Так от. Далі ми бачимо, а нам знов кажуть, ні-ні-ні, що ви, у нас все супер. Потім нам кажуть, Свириденко, віце-прем'єрка з питання, за 2 роки Україна вступить в Євросоюз. Люди кажуть, нас що, взагалі за бовдурів вважають? Ну як, що відбувається? Маленька Естонія 7 років йшла і проводила по цьому шляху, і проводила перемовини. 7 років. Для України це буде набагато важче, набагато складніше. Ні. Борислав, але тут я стану на захист все-таки заяви нашого найкращого, або настільки найкращий прем'єр-міністр. У нас найгірше ніколи не було, ви ж знаєте, так? У нас вже було 3 найкращих уряди і 3 найкращих прем'єр-міністра. Ну, яка ж це системна корупція? Ну, бардак повністю і там ніякої системи нема. Вона є просто всюди, і тому то не системна корупція. Добре, але я повернуся фактично. І нам кажуть, оце інформаційна спецоперація, це інформаційно-психологічна спецоперація, не ведіться, щось розробляється. А потім ми дивимося, що, ну так, всі закликають, всіх просять бути розумними, але на цьому тлі 2 тижні одній без углі дозволяють без жодних стоперів. Ну, це ж нормально, у неї своя думка, давай, хай вона знищує обороноздатність і атакує Збройні Сили України і буде найцитованішою на Російській Федерації. І так воно є. Чому ніхто цього не зупиняє? Я маю на увазі цього, правильно сказати, її не зупиняє. По-перше, давайте так. Вона інструментарій, її використовують для того, щоб торпедувати головкому. Торпедує її керівництво. Якщо ми пригадаємо, що пані Залужна, пані
я вже вивчив Мар'яна Залужна. Це вже дійсно. Мар'яна Зеленська. Фу! Це вовки по Фрейду. Мар'яна Безугла. Хоч не сказав безглузда, вже добре. Мар'яна Безугла, вона була очільницею комісії по вагнерівцям. Повірте, кого завгодно, ці представники влади на цю комісію головувати не поставлять. Ми ж всі розуміємо, наскільки боляча проблема це була для них. Саме тому ми бачимо, що вона керована, їй кажуть, що робити, вона не дуже розумна. Щоб ви розуміли, вона тут вчора прийшла до мене в коментарі на Фейсбук і зі всіма привіталася. Вона написала: «Hey guys». Їй написали: «Ви це толеруєте чи що, щоб ми розуміли?» Тому що, ну, взагалі, «Hey guys» – це трохи інакше, ніж «Hi guys». І той випадок, коли людина прийшла похизуватися чимось, а з'ясувалося, що її рівень володіння англійською гірше, ніж у школі. В будь-якому випадку все таке ж саме. Залужного атакують через Безуглу. Їй нічого не каже Олена Шуляк. Це голова партії «Слуга народу». Давид Арахамія – це голова фракції «Слуга народу». Руслан Стефанчук – це голова парламента і член, колишній член партії, а може і зараз, не знаю, може і не вийшов, партії «Слуга народу». І ми бачимо толерантне ставлення до її поведінки. Більше того, ми не бачимо, що вийшла фракція, і там, наприклад, людей 100, і сказали: «Ми засуджуємо Безуглу, тому що її дії дискредитують українську армію, її заяви постійно ротуються в російському інформаційному просторі і використовуються росіянами для інформаційно-психологічних спецоперацій». Це, до речі, правда. Можна зайти на Russia Today, на ТАСС, на РІА Новості і подивитися, що там всюди Мар'яна Безугла. Вони її ротують, висвітлюють. Тому це треба розуміти. Але якщо зіроньки загорається, це комусь потрібно. Що? Але ви тут ще один момент, Бориславе, є один момент, який теж дуже чутливий в суспільстві, бо коли якась недорозвинута інстасамка якусь гадость скаже на своєму відеоблозі на адресу наших захисників, то вже ввечері вона з соплями, витираючи, починає вибачатися, записує ролик: «Вибачте, я дурна була». Та? І таке ми бачили. Тут ми абсолютно не бачимо подібної історії вже 2 тижні. Бачимо, ви не праві, бачимо. Це повторюється, це не нова історія, ми бачимо. Ми вже бачимо, як допитують Кулініча, як звинувачують у держзраді Наумова, а не допитують Баканова. Те ж сама історія, це подвійні стандарти. Скажіть, будь ласка, як там лейтенант Баканов, який привів того Наумова, який призначив Кулініча, який з'ясовується, що взагалі, ну, має відношення до багатьох питань, м'яко кажучи, не зовсім правових. Де допит того ж самого Баканова? Про це каже, до речі, і Червінський, який каже: «Допитайте Баканова». Щось я не можу зрозуміти. Всі про це кажуть, а його не допитують. Всі кажуть: закрийте рота Мар'яні, бо вона дискредитує армію, вона ганьбить президента, і вона, до речі, ніхто не зробив стільки для зменшення рейтингу Зеленського за останній час серед військових, як це зробила Мар'яна Безугла. Ні, все влаштовує. Тому ми бачимо послідовну стратегію влади, яка вже реалізована була раніше в деяких сценаріях. Добре, крім цієї шизофренії, існує ще інша. Ми абсолютно можемо вдвох провести навіть статистику, бо ми бачимо, як все активніше в мережі, а це тепер альтернативне джерело до єдиного марафону. Ми ж розуміємо, так, що на ютубах аудиторія більша, ніж єдиного марафону в піковий час, коли там з'являються найкращі персонажі. Так от, всюди почали вилазити те, що не повтікало. Тут повилазили і подружка Шарія Вася Балабанов, тут тобі і Андрюша Пальчевський активнічає, навіть доктор Комаровський відригнув, що краще відрізати частину території України і йти на мир з русскими. Тут всюди гуляють якісь Макси Назарови, Георгійці. Тобто все те, що говорило з «Руського міра», зі 112-го каналу, з закритого забороненого, з «Ньюсвану», під Мураєвим бігало, танцювало, все це абсолютно недоторкано займається тим самим, тим, чим займалося в часи Медведчука і Мураєва. І тут немає ніякої, як то кажуть, відповіді ні зверху від силовиків, ні знизу від тих, хто, наприклад, дурачок з Інстаграму ставить на місце. Чому ж так відбувається? У них що? Якісь
спеціальний білетик є? Все правильно, все значно простіше. Дивіться, ви знаєте, хто зараз серед українських трендів на першому місці серед тих українських блогів? Ну, згідно статистики. Не знаю, кажіть. Діана Панченко. Діана Панченко. Тобто так. Та, проти якої відкрили кримінальну справу СБУ, так, яка втекла в окупований Донецьк, бо в Москві не прижилась, да? Шарій зараз відпочиває, він навіть не дотягує до її рівня таких обсягів, які вона показує. Вона, дивіться, я з нею був один раз в ефірі, я колись сказав, що я більше з нею в ефір жодного разу не піду, тому що вона тупа, немов стінка, але з нею не можна про що говорити. Вона повторює чужі наративи, її натаскують, все зрозуміло. Вона підіймає, до речі, гострі теми, які неприємні владі, які вона починає звертатися до совкодрочерів, вона повертається до тих і каже: бачите, в нас була зброя ядерна, ми могли кого завгодно перемогти, але нас зрадив Захід. І тим вона розгойдує антизахідну істерію. Вона дуже системно і технологічно працює в російських наративах. Але я жодного разу не бачив від Мінцифри, яке може працювати в цьому напрямку. Ми бачили, закривають вже ютуб-канали ці, щоб Діану Панченко атакували. Ні. Її канал працює, збільшує кількість глядачів і поширює фактично антиукраїнську пропаганду. І це все задовольняє. Пальчевський, ну що, ми не пам'ятаємо, в чиїй клініці здавав Зеленський аналізи? Ми пам'ятаємо, тому його теж не чіпають. Ми не бачимо, що відбувається. Відбувається інформаційний реванш. Але ще раз хочу нагадати, всі ці люди працювали на, скажімо, Медведчуковська, всьому цьому пулі, і ми розуміємо, що навіть якщо Медведчука прибрали, то хтось інший керує. Є ляльковод, який дьоргає, і ляльки рухаються. Ми бачимо, вони озвучують те, що потрібно. Бориславе, тут, якщо ви навіть на особистому досвіді підтверджуєте, що предмет, накачаний ботоксом в вигляді Діани, це предмет тупий, то його хтось веде і вкладає ці всі наративи. Так хто цей ляльковод, якщо Медведчук там? А вийшло, що хто заважає Медведчуку там керувати віртуально з тим, хто там є. Ну, ми ж бачимо, що там хтось виходить з Греції, наприклад, хтось виходить ще звідки. А на днях Волошин вийшов у Соловйова. А до речі, це ж посіпака, який дуже активно працює на Медведчука. Ви що вважаєте, що вони всі розбіглися? Ні, він для них залишився. Може, канал фінансування інший, але куратори ті ж самі. І нерозуміння цього зіграє поганий жарт з нашою владою, яка вважає, що можна не звертати увагу, вони кусають там військових, вони кусають там колишніх, але вони не кусають. Ні, вони вносять розбрат суспільства. Вони фактично деморалізують людей, і вони розповідають: ми все одне не можемо виграти, треба поступатися територіями, треба здаватися. Я пам'ятаю, як дехто там з пропагандонів казав: так, давайте складайте зброю, будемо домовлятися, нам взагалі з військовими легше домовитись, ніж з політичним керівництвом. І це ті ж самі люди, які писали раніше одні наративи, зараз пишуть інші наративи. Це російські куратори, це ФСБ, це ГРУ, це якісь інші структури, СВР, до речі, Нарішкіна теж не треба забувати. Це структури, які системно вміють вносити дестабілізацію в суспільство, особливо використовуючи фінанси і продажних манкуртів, яких, на жаль, в Україні вистачає. До речі, остання проблема, яку я хочу зараз підняти з цього питання і закінчила, це те, що влада використовує свій вплив на те, щоб боротися з представниками опонентів, замість того, щоб боротися з ворогами України. Борються зі своїми опонентами замість того, щоб боротися з ворогами України. Відчуйте різницю. Вона не відчуваю. Дуже... Дивіться, Бориславе, ви вийшли, не моргнувши оком, сказали: ми нарешті підписали.
на другому році після повномасштабного вторгнення політичну декларацію, що ми всі разом, ми не розхитуємо човен, ми не взаємопоборюємося, ми одним кулаком йдемо, і це всі політичні фракції, навіть ті, яких не було, ну ці уламки всякі від ОПЗЖ, вони ж там якось переоформилися, назви собі придумали такі, як тости на дню народження, от, і вони всі разом підписали цю угоду, значить все, ну все домовилися, більше не будуть взаємопоборювати. Вибачте, а що раніше вже не було такого? Ще раз кажу, повертаємось до фрази. Всі корупціонери поїхали з України. Так поїхали? Ні. А Трубіцин дійсно поїхав. Завдяки листа Гурмо. Ми це пам'ятаємо. Але, ну давайте казати, обіцянки – це цянки. Ми ж розуміємо, що в будь-який момент це буде випущено і далі. Ну, наприклад, чи створений вже уряд національної єдності? Ні, не створений. А що створений? Створений. Тільки просто державою помилились, в Ізраїлі. В Ізраїлі. А ще раніше був створений, до речі, в Великій Британії під час Другої світової війни. І той же самий Черчилль, коли очолив цей уряд, і всі розуміли, що відбувається, ніхто не заперечував. Я більше того скажу, що треба розуміти, влада повинна відчути свою відповідальність, відчути і жити перемогою не на виборах, а перемогою у війні. От тут різниця більш ніж кардинальна, і поки що страх програти на виборах більший, ніж страх програти у війні. На фронті, так. І це парадокс. Це парадокс, який заперечує, що для всіх людей характерні інстинкти, зокрема інстинкт самозбереження. Тут маємо якийсь унікальний біологічний виняток. На кейсі одному, на закуску хочу розібрати, бо тут є ну, не тільки відчуття шизофренії, але й відчуття тривожності. Я беру вже вигнаний, та майже на рівні Дубінського, вигнаний свого часу Євгеній Шевченко. Ну, це ходяча притча в оязицях. Так, це людина, яка вилизувала зі всіх сторін бульбофюрера Лукашенка. Це стільки разів зашкварений агент впливу або корисний ідіот, що навіть нема вже і натхнення перелічувати всі речі, що наговорив для російського цитування Євгеній Шевченко. Його навіть свої вигнали, я маю на увазі «Слуги народу». Тут варіант, оскільки ніхто ніяк не реагує на його дії, які є на інформаційний і безпековий підрив України, тобто дії як ворога держави і безпеки, ніхто не реагує. То чи має бути тут якийсь інакший варіант? Я ніколи не був прихильником яких судів Лінча чи ще щось, але чи тут є ще якийсь варіант стримувати ось таких агентів, як Євгеній Шевченко? Ну, правоохоронці мовчать. Дивіться, сьогодні зранку я бачив відео, як один представник ОПЗЖ виходив з Генпрокуратури, де він святкував разом з колегами День прокуратури. І так, там славна п'янка була. І я побачив, так, представник ОПЗЖ спокійно приходить туди, все нормально, все влаштовує. Розумієте, вони для них не вороги. Це по-перше. По-друге, ну, що казати, якщо ми запитаємо, чи була наша верховна влада на Майдані, ми побачимо, що ні, не була. Там не був ані Зеленський, ані Єрмак, ані Татаров, ані Гетманцев, ані Шурма. А, вони ж були з іншого боку. В той час, наприклад, президент знімав Київську Русь. Всі пам'ятають, так, цей мультсеріал? Так от, в Шустера показували, так? Так, він непогано атакував тоді опозицію, а Януковича показував таким добряком, гарним хлопцем, спокійним, з народу. Ну, що замовляли, то і показували. Так от, я хочу сказати, що тоді на Майдані для багатьох був такий водорозділ свої і чужі. А тут це значно проще. З ким працювали, ті свої. Тому вони їх не вважають чужими. І вважають, що з ними зможуть домовитися. Не зможуть. Більше того, якщо сюди зайдуть кацапи, то треба розуміти, вішати будуть всіх. Ні, Шевченка не будуть чіпати. І Діану Панченко не будуть чіпати.
А я не впевнений, що я буду висіти поряд з Зеленським, але десь там в тій же черзі. І для того, щоб Зеленський це зрозумів, йому треба подорослішати. Чи може він це? Не впевнений, він не хоче це робити, бо інакше ми бачили інші рухи, інші заяви, інші дії. Поки не бачу. Але проблема в іншому. Велика кількість незрозумілих людей, які, м'яко кажучи, не є державниками, або людьми орієнтованими на майбутнє України, зараз у владі. Що я можу сказати? Часи такі в нас? Часи. Але і це мене. Ну так, Соломон так казав, і це мене, але тут варіант такий, ми знаємо, що воно не скоро мене, бо є така домовленість до кінця війни, тобто до якоїсь мирної угоди, або принаймні якоїсь іншої форми завершення війни, нам жити зі всіма тими, кого ми вибирали, бачили, очі, що купували. Ну, а взагалі, Бориславе, ми сьогодні провели такий нормальний апокаліптично-трешовий діалог. Тобто, оптимізмом ми не зарядилися. Чому? Почему? Я можу сказати, не все так погано. Наприклад, остання інформація, яка мене дуже тішить, що САУ Богдана стали виробляти 6 штук на місяць. І це дуже добра інформація, це мене дійсно радує. Я можу сказати, що краще, щоб 10, 12, 20, 50, але 6. На початку війни взагалі була одна. Не на місяць, а взагалі одна Просто Богдана. Просто одна на озброєнні, так. Це показує, що в нас є зміни, і я вважаю, що якщо є зміни виробництво озброєння, може будуть якісь зміни і в розумінні керівництва держави. Ну, якщо ми можемо змінитись технологічно, то може і розумково ми зможемо змінитись? Ну так, якщо технологічно, то і розумово. От, хоч трошки додали філософського оптимізму. Дякую, пане Бориславу Березі. Підписуйтесь на його канал, там є багато більше чого послухати. Підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика для того, щоб регулярно, власне, бачити більше, знати більше, бачити далі і бачити Бориславу Березу, якому ми дякуємо. До нових зустрічей.